Книга про Черняхівці, що у Зборезькому районі, видається вперше. Це видання є зібранням фотографій, окремих історичних даних з різних енциклопедій та унікальних архівних документів, які тривалий час припадали пилом. Книгу видали накладом в 1000 примірників. Ця книжка сама по собі є майже унікальною річчю, тому що дуже багато таких матеріалів, які не були ніде. Згідний, є багато такого, чого вже було опубліковано, допустимо, там, Тернопільському словнику чи ще щось. Але основна маса – це тільки спогади наших черняхівчан, людей. Ми збирали цей матеріал майже рік. Це по факту унікальний матеріал, тому що люди згадували, люди переживали це все по наступному разу. Особливо дуже багато матеріалу з цього, визвольних змагань. Оце дійсно для людей було важко, вони це все пригадували, вони переживали. Люди, які були виселені, для них це було справді робота важка. У Черняхівцях народилось багато визначних людей, про яких детально описано в книзі. Зокрема, Володимир Джус – винахідник, який розробив скріплювачі для авіаційного будівництва. За словами Михайла Ратушного, уродженця села, який допоміг видати книгу, знайдено чимало світлин, що здавались вже втраченими. Книжка на 300 аркушів. Я вважаю, що, ну, я думав, що я про Черняхівці знаю все. Але коли я читав перед здачею в друкарню цю книжку, я зрозумів, що я дуже-дуже мало знаю про своє село. Тому ця книга, ну, буде окрасою багатьох бібліотек. Я думаю, вона буде цікава не тільки для черняхівчан, тому що підняти дуже серйозний пласт історії. І литовський період, і архівні документи, і карти, і період польський, і національно-визвольних змагань, і сучасний період. І це базується на історичній розвідці і на спогадах людей. Віднайдені оригінальна печатка сільської ради початку ХХ століття та фотографії майже усіх черняхівецьких вояків УНУПА є результатом кропіткої роботи. Автор книги пригадує, що під час збору матеріалів дивувався віднайденим унікальним фактам. Ігор Дуда, тернопільський архівіст-історик, в нього є матеріал, що через нашу річку Гнізну мав проходити кордон Австро-Угорщини і Росії. І відповідно, ми би були прикордонною зоною, а не села на Збручі, де люди просто були розділені на віки, сім'ї і так далі. Багато фактів по УПА-ОУН, які були закриті, які тільки люди пам'ятали, і які не завжди розповідали через те, що та тема була заборонена просто. Михайло Ратушний, Ігор Олещук, Михайло Петришин – ці люди доклали чимало часу та зусиль, аби книга «Черняхівці. Відомі забуті сторінки історії» вийшла до дня святкування 550-ї річниці з часу першої офіційної згадки про село Черняхівці.